Доброго раночку усім, хто щойно приєднався до нас. А всі, хто з нами від самого початку, уже знають, що ми говорили про фестиваль «Червона рута», масштабний фестиваль так, молодіжний. Так, трішки підводили до цього і вже розказували вам, що чекаємо на таких зіркових гостей. Так, ну а зараз хочемо вам трішечки показати шматочок з виступів з цього фестивалю і вже далі будемо знайомитися з тими, хто уже поруч з нами на диванах. Ваші оплески наймолодшій учасниці «Червоної рути» Анна Мельницька. Будемо дівчино попалю, вибирала ценеченько з кокою, уїхав хлопче. Анна Хмельницька, і вона у нас уже в студії. Так, Людмила Портна також з нами вже поряд. Так, директорка громадської організації вокально-хорової студії «Домінус». Також Ліна Зінченко, викладачка народного співу вокально-хорової студії «Домінус». Ну і та сама Анна Мельницька, яка вже у нас поряд. Цю красуню ви тільки що мали змогу чути. Я не уявляю, як можна так співати. Ну, не очікувала, тому що голос справді сильний, таке відчуття, що доросла людина, доросла дівчина співає. Так? Так, Анечка, ну давай з тебе тоді почнемо. Як ти давно почала займатися танцями, співами, і як... Хоча я не здивуюся, якщо ще й танцює, так? Це не випадково, тому що в нас на наших уроках, на заняттях, то ми ще й танцюємо до всього. Ну, тобто ми розучуємо. Тоді, в принципі, в яблочко потрапило. Ну, а співа? Ми все-таки з самого-самого дитинства? З 6 років. 6 років, а тобі зараз скільки? 10. 10. Тобто вже 4 роки так серйозно вже займаєшся. До цього просто співала? Чи як це все відбувалося? Можливо, батьки щось включали от, там, з самого дитинства? Включали пісню, а я її намагалась відтворити. А, от воно так. І саме українське, от, такого стилю, такого жанру обирала пісні, чи сучасно теж щось виконуєш? Ну, саме такого жанру. Саме такого. Тому що голос дуже високий, так правильно сказати? Сопрано, так. Найвищий, так? Так. А вдома щось полюбляєш? Мені цікаво, коли вільна хвилинка, щось таке, знаєш, можливо, сучасне. Ну, сусідам концерт дати, наприклад. Теж важливо. Так, розкажи, будь ласка, скільки ти готувалася саме до цього виступу, скільки вивчала цю пісню і чому обрала саме її? Ну, пісня вивчена вже давно, але готувались ми вже з літа, з серпня місяця. Активно. Так, активно готувались. Але до цього 2 роки, так? Так. Минуло, щоб потрапити саме от на фестиваль, так? Але співати їй довелося, не тільки ті пісні, які готувала. Прийшлося стояти прямо на сцені і згадувати все те, що співали на протязі всіх 3 років. Тому що жюрі просили і весільних, і ягідних, і обжинкових просили. Дуже вимогливе. Дуже вимогливе жюрі. І готували 2 акапельних, так? І одно під супровід. Але під супровід навіть ніхто не слухав. Капельно все співала і навіть допомогу викладача на сцені потребувала. Вийшла Аліна Васильівна, допомагала, тому що питали, де записані пісні. Запитували, які це пісні, по жанру питали, які пісні. І маленька дівчинка, 10 років, стоїть одна перед таким солідним жюрі в чужому місті. І вона в нас боєць, вона не здалася. Вона валили, все-таки, так? Вийшла дитина, вони валять її. Як було важко не розгубитися? Важко. Важко. Але як ти впоралася, як ти зібралася з силами?
про що думала? Згадати все. Да. Напевно, і підтримка і мами, підтримка, і підтримка вчителя. Аліна, розкажіть, як вам працювати з таким голосом? У вас також сопрано? Чи... Так, в мене також сопрано. А, ну тоді знайшли порозуміння, так? У нас більше, ну от уроки проходять, як говориться, більшість учнів, вони прагнуть бути схожим на свого вчителя. І, ну, Аня – це мій такий дуже гарний учень, вона намагається бути схожою, як копіювати мою манеру голоса, але я цього не хочу, тому що я вважаю, що кожна дитина, вона індивідуальна, і вона повинна випрацювати свою манеру, знайти свій напрямок. Ну, так ми працюємо в нашій студії. Кожен розвивається в залежності від своїх індивідуальних здібностей. Природа дала. Так, від того, що дала природа. Взагалі, так. Людмила, розкажіть, чи плануєте от найближчим часом кудись віддавати своїх вихованців? Віддавати на фестивалі. Так, я маю на увазі конкурси якісь, так, чи плануються якісь фестивалі. Так, звичайно. Знаєте, ми гарний старт отримали перед тим, як поїхали в Чернівці, бо ми саме в цю студію приїхали. Освятилися в вашій студії і поїхали. І саме тут задавали такі питання. Казали, Анечка, а як часто ти приймаєш участь у конкурсах? Так от ми зараз із викладачем, із батьками Аніними вже складаємо цілий графік на рік, щоб вона могла хоча б раз у 2 місяці відвідати конкурси. Зараз ми готуємося на конкурс пісенні «Крила Чураївни», який проходить щороку у нас в Полтаві. От, потім готуємося іще «Зірковий хід». Є конкурси, які такі, ми не на всі підряд будемо йти, а на ті конкурси, де є і гарний склад журі, і де є можливість себе проявити, щоб по складності будемо конкурси підбирати, щоб вже на менш складні її не вести. Бо ми, коли їхали на цей конкурс, чесно кажучи, ми думали, хай дитина покрутиться, відчує цю атмосферу, ну що буде друга премія на такому рівні, ну це круто, правда, Аня? Так. А ти очікувала, що ти переможеш? Ні, не очікувала. Ну, хотіла перше місце. Хотілося перше місце. Хотілося першу премію. Ну, все попереду, наступна «Червона рута», коли буде фестиваль? Ну, там проходить чи будете участь брати? Раз у рік проходить відбірковий по областях, а потім раз у рік проходить вже сам фестиваль «Червона рута» фінальний. І виходить, що один раз на 2 роки. Ну і як? Плануєш ще повернутися? Це був 30-й ювілейний. Так. Так? Ну, насправді дуже корисно туди потрапити для будь-якого виконавця, соліста чи то колектива, тому що приїхало саме в нашому жанрі змагатися дуже багато і солістів, і колективів, і вони були настільки сильними, вони були настільки яскравими. Це просто подивитися і повчитися чогось, ну, щось для себе взяти, щось винести. Скільки, до речі, було саме у вашій номінації? Так? Близько 300. Оце з 300, 280. Друге місце, так? Ну, це були і гурти, і солісти. Так, солістів так. Десь до 50 було, самих все солістів. Все одно, уявіть собі, друге місце серед такої кількості людей, професіоналів. А взагалі, по часу скільки проходило це все? Півтори доби тільки це тільки народні, фольклор тільки, а взагалі 6 днів фестиваль. Там і популярна музика була, рокова музика була, і народний фольклор. Тобто, ну, такий серйозний був конкурс. Можливо, дещо організація не так, як би нам хотілося, сама організація, але перемога, вона усе перекрила. Так. А на сцену один раз виходила чи декілька? Декілька. Скільки разів і по скільки ти там перебувала? Чи, мабуть, вічністю здавалося так? 3 рази. Один раз сам конкурс проходив, другий раз репетиція і третій раз теж репетиція. Ну і четвертий вже раз був сам гала-концерт. А, 4 рази. Вона ж відкривала гала-концерт. Вона відкривала гала-концерт. Це після прослуховування запросила, так відкривати. І в другий тур вже вона не проходила. Перший тур вона прийшла, вже другий її не запрошували тур. Вже запросили прямо на гала-концерт. Тобто перескочила, так? Так. Ну, тому взяла голосом і справді дуже сильним. Ну, ми дуже хотіли би і подякувати всім тим, хто підтримував нас через те, що Олег Володимирович Писаренко нам телефонував кожний день консультував, коригував.
Ми хочемо дуже подякувати Департаменту культури і туризму на чолі з Валентиною Володимирівною Важдаєнко. Вони нам допомогли, не просто допомогли, а вони нам допомогли туди доїхати і там прожити ці 6 днів. Таких, здавалося б, довгих 6 днів, але так швидко і які пролетіли. Дякуємо обласному центру народної творчості Дмитро Соколов, дякуємо компанії «Автотранс», всім дякуємо, вам дякуємо за те, що ви дуже нас так дорого вирядили з такими позитивними. Ну, бачите, дуже добре, коли ранок може початися справді з посмішки, з гарного настрою і з того, що ну, налаштували на перемогу. Так, ну, а талант Ані, звісно, дуже сильний. Я ще 2 слова, якщо можна, хотіла сказати про викладача. Давайте. Це наскільки скромна людина, артистка нашого театру обласного академічного музично-драматичного імені Миколи Васильовича Гоголя Аліна Зінченка. Знаєте, от ніби скромна, молода така, але така впевнена в собі, коли Аня стояла на сцені і коли стали задавати їй питання, вона просто вийшла до неї на сцену, до Ані, от, і разом з нею тримала ці удари. Так, і стояла так. Десь за кулісами. Стояла там, думаєш, за кулісами, якби... але ж... Ну, не осторонь же, все-таки, якщо треба було, вийшла. Підійшла, стала за спиною Ані і тримала тил так, як треба. Ну, так і потрібно. Ми вам дякуємо за це. А ми, в свою чергу, з Анею запрошуємо на навчання всіх талановитих діток до нас в студію. О. І ми беремо, запрошуємо діток із 5 років. Так що приходьте до нас, ми вас чекаємо дуже. Клас. Анічка, а викладати? Що думаєш, змогла? Уже зараз. Ще рано. Ще ні? Рано. А пізніше? Є в планах щось там? Є. Є. Хочеться взяти приклад з викладачки своєї Аліни? Так. Так? А я ще хочу додати до Аліниних слів про те, що навчається наше заняття, проводить наша вокальна хорова студія «Домінус» у приміщенні Полтавського обласного академічного театру «Ляльок». Це знаходиться в центрі, дуже гарне приміщення, це казковий палац, де діток приймають дуже радушно, да? І є можливість займатися. Приходьте до нас. Так, обов'язково. Атмосфера. Обов'язково приходьте, розвивайтеся, беріть участь у фестивалях, тому що ми доводимо постійно, що полтавці дуже-дуже-дуже талановиті. На всю Україну і на весь світ будемо про це. І ще хотіла одне слово сказати про те, що ми від Полтави їхали не одні. З нами їхала Людмила Супрунова. Провідний методист обласного центру народної творчості. І ви знаєте, оця от підтримка наша, полтавська, земляцька, вона там наскільки проявилася. Так що ми дуже дякуємо Людмилі Супруновій. Ура! Вітаємо вас з перемогою, бажаємо подальших перемог. Анюта, ми тебе чекатимемо у нас. Аня Мельницька у нас була, Ліна Зінченко та Людмила Портна. Ми дуже вам дякуємо, що ви до нас завітали. Студія «Домінус» всіх запрошує, всіх, хто має талант, чималий талант. Так, сподіваємось, ви вже прийдете. Його потрібно розвивати. Потім обов'язково, по-іншому не буде.